Невеликий, сучасний та дуже потрібний у роботі. Так про портативну установку відгукуються медики лор-відділення Волочиської лікарні. Прилад лише недавно з'явився на озброєнні лікарів, а ним вже встигли оглянути більш як десяток хворих. Цей апарат використовується для огляду носоглотки. Можна ним дивитися зовнішні слухові проходи. Також в подальшому можливі огляд гортаноглотки за допомогою інших перехідників і інших ендоскопів. На процедуру огляду погоджуються і діти. Ним, запевняють працівники лор-відділення, можна обстежувати маленьких пацієнтів від 3 років. У нас є дитяча насадка, яка полегшує діагностику. Вона маленького розміру, 2,7 діаметра. Огляд портативним ендоскопом робитимуть не лише для діагностики, а й після оперативних втручань, кажуть лікарі. Усі дані прикріпляють до карти пацієнта. Обстеження ендоскопом у Волочиській лікарні безкоштовне та займає не більше 5 хвилин. Є у нас журнал, ми відмічаємо хворим, яких ми проводили обстеження, а самі відео і фотофіксації зберігаються на комп'ютері. Сучасний прилад в лікарні придбали за рахунок державної субвенції, яка надійшла на громаду за сприяння народного депутата України Сергія Лабазюка. Вартує новинка більше ніж 70 тисяч гривень. Тетяна Москальчук, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.